Доброго дня усім. Вітаю вас на нашій події тролі проти Заходу, як антизахідні політики в Україні використовують армії тролі у свої тролів у своїх цілях. А сьогодні ми говоритимемо про те, як антизахідна пропаганда поширюється в Україні і яку роль у цьому відіграють фейкові фанати, так звані. А ця подія стала можливою завдяки ініціативі Internews Україна та проекту Ukraine World. А сьогодні з нами тут розповідатимуть нам про власне тролів і антизахідні наративи директор аналітичного відділу ГО Internews Україна Володимир Ярмоленко, а також головний редактор проекту Ukraine World. А також Віталій Єрибак, аналітик ГО Internews Україна та проекту Ukraine World. А я надам зараз слово директорці Центру інформації та документації НАТО, адже ми проводили лінійку тренінгів антибот, якими ми навчали журналістів розрізняти маніпуляції та фейкові новини в інформаційному просторі. І цей тренінг, власне, став можливим за підтримки Центру інформації та документації НАТО в Україні. Отже, я передаю слово Барборі Маранковій. Вітаю. Greetings to you, Барбора. I'm giving the floor to you. Дякую, Ілона, і дякую всім за цю можливість з вами поговорити сьогодні трішки про цей цікавий репорт. І хочу подякувати партнерам і колегам з Internews, Ukraine World і всім журналістам, які працювали на цьому проєкті. І я пройду на англійську мову. Я First of перекладатиму. all, it's a double pleasure for me to address you today. Firstly, because we see a culmination of a 2-year-long project with Internews. Це подвійне задоволення для мене презентувати цей проект, оскільки це кульмінація такого дворічного проекту з Інтерньюзом, який триває 2 роки. Originally, the focus of our project, which happens on the NATO-Ukraine hybrid warfare platform, was a training to Ukrainian journalists on disinformation, manipulation, how to discover trolls and bots. Від початку нашим фокусом з Internews Україна та Ukraine World було те, як ідентифікувати маніпуляції та власне дезінформаційну поведінку у різних соцмережах. And as a byproduct or a byresult of this work, we see a very interesting report which will be presented today. And we are very curious and interested to learn more about what and how is shaping the information space and narrative in Ukraine. Thank you. Таким додатковим результатом нашого проекту стала власне презентація і звіт щодо того, які наративи поширюються, і власне які меседжі циркулюють інформаційному просторі, а також які фейки поширюються та маніпуляції. Дякую вам. Thank you, Barbora, for your welcoming word. Отож, зараз слово я надам Володимиру Ярмоленко. Власне, цікавить, що ми маємо на увазі під антизахідною пропагандою, і чи справді вона зараз зростає в Україні, чого вона хоче, яка її мета? Так, дякую, Іро. Мені здається, що те, що ми намагаємося робити в Ukraine World, ми намагаємося справді. Ми поставили такий концепт, да, антизахідні меседжі, антизахідні наративи, тому що в українському просторі з 2014 року ми звикли говорити там про проросійські сили. На нашу думку, зараз уже ми можемо говорити, що не тільки проросійські сили, але деякі, наприклад, олігархічні сили в Україні, вони почали війну проєвропейського вектору в Україні. Це відбувається під таким соусом війни проти Сарасят, проти так званого зовнішнього управління. Але головна мета,
на нашу думку, це таке оціночне судження, що прагнення цих гравців, і ми про них зараз будемо говорити, це урівняти небезпеку для України з боку Заходу і з боку Росії. Фактично, це прагнення сказати, що західні консультанти, які тут працюють, західні експерти або уряди західних країн, які допомагають Україні в реформах, є більшою проблемою чи більшою загрозою для України, ніж російські танки. І для нас це знак того, це прагнення ввести в оману українську аудиторію. І, власне, в цьому дослідженні оскільки ми багато місяців перед тим аналізували головні наративи цих гравців, в цьому дослідженні ми намагаємося зрозуміти, а як вони це роблять, як вони поширюють ці меседжі, що вони використовують. Ну і про це ми поговоримо, я сподіваюся, згодом. Дякую, Володимире. Я нагадаю, що ви можете ставити свої запитання нам у чаті Zoom, і мені передаватимуть ці запитання, тому заохочую всіх бути активними. А наступне питання у нас до Віталія Рибака, який працював над матеріалами стосовно цього проекту і, власне, проводив дослідження також. Якими, власне, є меседжі і головні наративи цих антизахідних гравців? Дякую, Іро. Якщо говорити про всі меседжі антизахідні, які ми можемо помітити в українському просторі, то нам не вистачить години, тому що їх справді дуже багато, і вони стосуються дуже багатьох сфер життя. Тому я пропонував би сфокусуватись на таких 4-5 ключових наративах, які були найбільш популярними. Ми в Інтерньюзі досліджували ці наративи, по суті, з початку року, і в липні ми опублікували дослідження найбільш популярних 5 наративів за підсумками першого півріччя. Як ми це зробили? Ми в співпраці з компанією Semantic Force за допомогою певних визначених ключових слів дослідили 9 тисяч новинних вебсайтів, українські сегменти соціальних мереж, таких як Facebook, ВКонтакті, Однокласники тощо. І ми досліджували, наскільки часто ці ключові слова зустрічаються і наскільки часто їх поширюють. І в результаті вийшло, що основні 5 наративів це такі. Перший з них це що в Україні є ціла армія так званих соросят, які, мовляв, працюють на інтерес їхнього так званого володаря Джорджа Сороса, який своєю чергою має в Україні тільки фінансовий інтерес, максимально використати природні та інші ресурси нашої країни для свого власного збагачення. Тут варто зауважити, що часто Сорос це не реальний персонаж в таких наративах, а така більш міфічна особа, яка є втіленням американського демократичного істеблішменту, капіталістів, світової еліти тощо. Тобто тут цей образ він доволі розмитий, і він постійно доповнюється, конструюється. Ще один популярний наратив – це те, що Україна знаходиться під зовнішнім управлінням. Мовляв, як вже казав Володимир, західні експерти, фінансисти, аналітики, в тому числі там Міжнародний валютний фонд, діють в Україні задля того, аби перетворити Україну на колонію, використовувати її для власного збагачення і, як вони кажуть, збагатитись швидко і піти звідси, залишити по собі руїну. Одним з таких прикладів реформи, стосовно якої використовують наратив про зовнішнє управління, це ринок землі. Наприклад, кажуть, що введення ринку землі – це спроба відкрити українську землю до продажу, щоб іноземці могли її скупити швидко, поки пандемія, поки в Україні багато людей потребують коштів і будуть ладні продати свою землю за дешево. От нібито це така спроба на законодавчому рівні закріпити розпродаж української землі. Ну і також ще один популярний наратив, на якому я хотів би зосередитись, це те, він тут стосується конкретно Сполучених Штатів Америки, а саме посольства США, що, мовляв, посольство США має цілий пул активістів, медіа тощо, які працюють нібито затемниками і поширюють саме ті меседжі, які потрібні на даний час американському посольству, яке нібито стало таким собі оплотом демократів в Україні. Ну, загалом можна говорити ще дуже довго, оце які основні.
Всі ці речі я хочу додати. Всі ці речі люди можуть побачити на нашому сайті ukraineworld.org. Ми регулярно там оприлюднюємо власне якісь свої бачення, свій аналіз, так, звичайно, цих наративів. Так що про них справді можна довго говорити. От ви зараз бачите на екрані деякі з цих статей, але про ці статті ми якраз поговоримо пізніше. Так, дуже цікаво. От, власне, цікаво, хто стоїть за цим всім, хто поширює ці меседжі, які головні антизахідні гравці та які канали вони використовують для поширення цих наративів. Ну, я не думаю, що я щось відкрию такого, чого наша аудиторія не знає українська. Звичайно, ми багато слідкуємо за каналами, які пов'язують з Медведчуком. На них дуже багато іде цієї пропаганди, ну і в таких дуже якихось загострених і дуже часто божевільних формах. Наприклад, цей знаменитий меседж про те, що там біологічні лабораторії американці тут поширюють. Ми, до речі, цей меседж ми проаналізували, як в Твіттері він поширювався, і ми до цього ще повернемося. Там дуже цікава картина у нас вийшла, хто поширює ці меседжі про біолабораторії. Звичайно, говоримо там про російські медіа, про дуже багато того, що називають такими смітниками, там сайтами-сміттярками. Дуже важливий Телеграм. Так. Можна зараз говорити, що якщо в 2014 році Фейсбук був головною соцмережею, яка мобілізувала проукраїнську і прозахідну аудиторію, то зараз Телеграм використовується для мобілізації якраз антизахідної аудиторії. І тут дуже цікаво, як по-різному Телеграм працює в Україні і в Білорусі. Так? В Білорусі знаємо це і наскільки Телеграм мобілізує навпаки протести. Так? Ютубі дуже важливо, багато і у нас є дослідження якраз про те, хто коментить канали найбільш популярних антизахідних каналів в Ютубі. Ми теж там багато тролів знайшли. Ну і, власне, армії тролів, про які ми зараз, я сподіваюся, скоро поговоримо. Дякую, Володимире. А знову ж таки питання до Віталіка. Віталія, вже ти детальніше нам розповів про дослідження, але цікаво, в чому його суть, як ви його проводили, і загалом більше можеш трошки розповісти нам про це дослідження? Так, загалом це дослідження, воно базувалось на інструментах, які ми разом з регіональними журналістами вивчали під час двох онлайн-тренінгів «Антибот», які відбувалися в червні цього року на базі платформи Zoom. Там ми дослідили, ну, на практиці за допомогою багатьох інструментів, як можна відстежувати якісь інформаційні маніпуляції онлайн, накрутки аудиторії тощо. І також з певною долею ймовірності визначати, чи є ті чи інші акаунти ботами. От, власне, озброївшись цими інструментами, ми й почали досліджувати популярні сторінки політиків, медіа тощо на предмет того, чи були там такі інформаційні маніпуляції чи ні. І це призвело до доволі цікавих результатів, як потім ви побачите, вже коли ми детальніше будемо говорити про наші дослідження. Але загалом я хотів би, ще перш ніж ми до того перейдемо, спонукати людей дійсно використовувати ці інструменти, оскільки вони хоч і не дають повну картину одразу. Скажімо, в університету Індіани є такий інструмент, як ботометр, який в Твіттері дає оцінку того, наскільки ймовірно, що цей акаунт є ботом, там від 1 до 5. І якщо від 2,5 і більше, то це, скоріш за все, бот. Звісно, не можна брати абсолютно на 100% віру те, що показує ботометр. Але це, якщо ми бачимо, що таких акаунтів дуже багато, це привід подивитися ретельніше, вже вручну, і дослідити вручну фоловів якогось того чи іншого аккаунту. Зрозуміло, дякую. А щодо серії статей, які ми вже бачили на екрані, одна із них називається «Котики Путіна». Дуже цікава назва, і, Володимире, власне, до вас питання, чому така назва, що вона пояснює? Так, ну я попрошу наших колег відкрити презентацію, щоб ми подивилися зараз на екрані. Ми взяли справді твіттер Медведчука. Давайте далі підемо, так? От давайте зупинимося на цьому. Окрім такого сервісу, як Ботометр, є такий дуже цікавий сервіс, називається Social Blade, який допомагає аналізувати динаміку переглядів, фоловерів на YouTube, на Twitter і так далі. І от коли ми проаналізували аккаунт Медведчука, ви бачите, як він називається, там в правому верхньому куті на Твіттері, зараз на цьому аккаунті десь 150 тисяч фоловерів, що, в принципі,
дає підстави думати, що Медведчук надзвичайно популярна фігура на Твіттері, але як ми потім зрозуміли, ця популярність, вона великою мірою є фейковою або ймовірно фейковою. На екрані ви зараз бачите графік Social Blade щодо кількості фоловерів Медведчука і раптом, о несподіванка, в липні 2018 року цей аккаунт втрачає понад 300 тисяч фоловерів. Ми такого, чесно кажучи, не бачили. І досі не бачимо таких аналогів. Хоча в той самий час дуже багато проросійських інших або російських аккаунтів теж втрачали тисячі фоловерів. Ми вирішили подивитися, що відбулося в липні 2018 року. А відбулося те, що Twitter тоді дуже сильно чистив аккаунти, він видалив близько 70 мільйонів, якщо не помиляюсь, аккаунтів на Твіттері, які були пов'язані з, власне, російською армією тролів у Санкт-Петербурзі. Власне, це відбувалося в травні, червні і липні 2018 року. І ось вам наслідок. Тобто серед цих мільйонів аккаунтів, які, я повторюся, які працювали на російську пропаганду, 300 тисяч, ймовірно, так? Це певне співпадіння, але воно нас спонукає до такої гіпотези, що ці 300 тисяч також якось, якимось чином пов'язані з паном, власне, з російськими мережами. А ми так подивилися на це і задали собі питання, що зараз відбувається? У нас 150 тисяч все одно залишилося. Вони не дуже зростають, але це шалена аудиторія. І ми вирішили аналізувати один за одним, вручну дивитися на те, передусім методологія така, хто шерить, хто ретвітить пости Медведчука на Твіттері. І ми зайшли, якщо ми подивимося далі по презентації, будь ласка, попередньо от Віталік говорив про ботометр. Ми справді взяли вибірку по всіх цих антизахідних гравцях, ми взяли вибірку 200 аккаунтів. Ми вирішили подивитися на 200 аккаунтів, це 200 аккаунтів найсвіжіших. Тобто це така виборка, яка може дати відчуття того, що відбувається, бо це не наш, як ми відбирали ці 200 аккаунтів. Ми взяли от тих фоловерів, які додалися от прямо зараз. І ми їх прогнали через ботометр. І справді ботометр дозволяє з певною ймовірністю сказати, це справжній юзер стоїть, та реальна людина. А це, скоріш за все, або бот, або троль, або аккаунт, який використовується для інформаційної війни. І давайте подивимося на слайд. От ці вибірки в 200 аккаунтів. Попередній слайд. Ми бачимо 61% – це те, що ми називаємо підозрілі аккаунти. Тобто це рейтинг ботометра 2,5 і вище. 2,5 – це означає, що середня ймовірність, що це троль, а вища – це, що це висока ймовірність, що це троль. І дуже багато порожніх аккаунтів. Тобто аккаунт створений, там немає аватарки, там немає інформації, а він взагалі не активний. Тобто він створений, скоріш за все, як, так би мовити, аккаунт для того, щоб він фоловерив там якихось людей. Далі давайте підемо. І от ми взяли пост про біолабораторії, про які ми згадували. Там кілька постів Медведчука було. Ми взяли один з цих постів. Цей пост був ретвітнутий 27 разів. Ну, нібито небагато, так? Але ми подивилися, ми кожен з цих аккаунтів проаналізували. І виявилося, що 24 з цих аккаунтів, ми вже не через ботометр дивилися, а вручну дивилися на їхню поведінку, 24 дуже схожі на тролів. Тобто, ну, наприклад, їхня діяльність – це здебільшого ретвіти. Вони не постять нічого самі. Ця діяльність з ретвітами, вона дуже часто шалена. Тобто люди, ну, аккаунти ці перепощують там дуже часто по 100 ретвітів на день роблять. І без вихідних. Це аккаунти, у яких там на аватарках немає людських фотографій. Це аккаунти з якимись дуже дивними нікнеймами, які є випадковими комбінацією знаків. Так? І наш висновок, що 85, так, здається, давайте на екран подивимося, 85% тих аккаунтів, які ретвітнули цей пост, це, ймовірно, тролі. І потім ми почали
склали. Ви на статті можете це побачити. Я попрошу нашу колегу зараз відкрити статтю, яка називається «Котики Путіна». І ви, якщо детальніше прочитаєте, ми почали один за одним з цих аккаунтів, які ретвітили цей пост про біолабораторії, давайте проскролимо вниз, аналізувати і дивитися, що там відбувається. І вийшло, що ми вийшли на якусь таку цікаву парадигму. Нижче. Ми вийшли на цікаву парадигму, що дуже багато з цих... От власне, цей пост на Твіттері, так? Давайте ще нижче. Дуже багато з цих аккаунтів мають ось такі цікаві аватарки. Там котики, собачки, песики і так далі. Ви розумієте, що це тролі, що це нереальні люди. Тобто, звичайно, адмініструвати їх можуть реальні люди, але вони використовують певне замовлення. І таким чином, оскільки Twitter – це така мережа, де ви можете справді знаходити там дуже цікаві мережі, цих тролів, ми вийшли на цілі мережі, там дуже багато, ми їх назвали мережею котиків, але вони політично дуже активні, чомусь вони дуже, дуже великою мірою фоловлять Медведчука і дуже задіяні в проросійську риторику, і дуже часто вони дуже активні в російському інформаційному полі. Тобто не тільки там Медведчуку допомагають, вони допомагають всім меседжам проти Навального, проти білоруських протестів і так далі, і так далі. Ну, більше глядачі можуть прочитати, власне, в цій статті. Дякую, Володимире. Але як стосовно інших антизахідних гравців, оскільки ми бачили у матеріалах, що йдеться не лише про Медведчука, що можна сказати про інші армії тролів? Так, ну, давайте повернемося до нашої презентації, теж подивимося на деякі цифри. Ми також через ботометр ми проганяли фоловерів інших гравців, яких ми називали. Тобто, от такі тролі, яких ми брали, це вони твітять справді там, може бути, за сотню, понад сотню твітів на день. Давайте повернемося до ще раз цього графіку наступного. Це ми взяли Андрія Портного, відомого соратника, колишнього соратника Януковича. Теж вибірка 200 найнещодавніших фоловерів. І виявляється, що десь 63% – це, ймовірно, тролі. Йдемо далі. Спільні підписники, от назад слайд, спільні, ми зрозуміли, що у Олени Лукаш і Андрія Портнова є дуже багато спільних підписників. І ми проаналізували цих спільних підписників, і виявилося, що також близько 63% – це, ймовірно, це підозрілі аккаунти, можуть бути тролями. Так? Йдемо далі, якщо ми візьмемо фоловерів відомого блогера і політика Анатолія Шарія, то тут кількість підозрілих аккаунтів сягає аж 78%. І більше того, знову ж таки, це вибірка з 200 найнещодавніших фоловерів. І дуже цікавий показник, наступний слайд. Ось такі аккаунти з такими нікнеймами або дескрипторами, да, тобто це, власне, те, як ці тролі називають себе у Твіттері. Тобто тут немає там, ну, звичайний юзер як себе називає, ім'я, прізвище, можливо, якийсь нікнейм, можливо, ще щось. А це просто рандомна якась комбінація символів. Так от, з 200 проаналізованих нещодавних фоловерів Шарія, 96, тобто 48%, це ось такі персонажі. Тобто це, ймовірність того, що це тролі, ну, дуже висока. Я би сказав, наближається до 100%. Ну і далі ми аналізували такого персонажа, як Дубінський, тобто це теж дуже активний автор, який просуває тезу про соросят і зовнішнє управління, передусім про соросят. Підозрілих аккаунтів на Твіттері ми знайшли, з вибірки 200, ми знайшли 83%. Ось така історія. Дякую, дуже цікаво. Ми зрозуміли, що відбувається у Твіттері. А як стосовно інших соцмереж, напевно ж, є якісь приклади на Ютубі, наприклад. Можливо, Віталій нам розкаже більше про Ютуб. Так, Ютуб – це дуже цікава соціальна мережа, хоча її набагато важче досліджувати, ніж Твіттер, оскільки вона набагато більш закрита і немає настільки багато інструментів, які можуть допомогти детально вивчити аудиторію того чи іншого каналу. Кілька інструментів, які є, це той самий Social Blade, тобто ми можемо, наприклад, слідкувати за
злетами і падіннями підписників на тому чи іншому YouTube-каналі, але знову-таки зараз вже намагаються діяти більш акуратно, і немає таких випадків, як, наприклад, був в грудні 2018 року, коли на офіційному YouTube-каналі Юлії Тимошенко щезла майже половина підписників. Зараз вже намагаються діяти більш акуратно, і схожих випадків ми не помітили. Загалом, як можна аналізувати YouTube? Це досліджувати тих, хто коментує під відео, оскільки самі відео аналізувати вручну – це дуже довга робота і реально займає багато часу. А от з коментаторами вже можна трохи автоматизувати цю роботу. Що, власне, ми і зробили? Ми взяли 10 популярних YouTube-каналів. Зараз попрошу колег відкрити. Ага, ось якраз на презентації видно, які ми брали YouTube-канали, і на кожному з них ми скачали всіх коментаторів за місяць і взяли топ-10, хто є в топ-10 хто найбільше коментує відео на кожному з цих каналів. І також ми взяли вибірку по кожному каналу 1000 рандомних користувачів, щоб вже мати змогу побачити якусь більш загальну картину. Перше, що ми побачили, це те, що дуже мало хто з коментаторів вказує свою країну в своєму профілі. Ну, загалом це не дивно, тому що на Ютубі дійсно так мало хто робить, але навіть якщо взяти той невеликий відсоток, там по кожному каналу це десь приблизно 5% людей, які вказують свою країну, ми все одно можемо побачити цікаві дані стосовно того, з якої країни вони походять. От якщо ми побачимо співвідношення України і Росії, на деяких каналах, таких як, наприклад, Ольга Шарій чи Анатолій Шарій, це майже паритет, або навіть російських коментаторів тут більше. Якщо брати канали типу Україною, тут не дивно, що Росія переважає, адже цей сайт спрямований на російську аудиторію, менш популярний в Україні. Ну, але загалом теж доволі характерно. Також інше, що ми навіть цікавіше побачили, коли ми взяли цих 10 найбільш популярних коментаторів і побачили, на скількох каналах вони коментують, то майже всі вони коментують на одному каналі і більше. Є навіть один такий дуже активний персонаж, який коментував під 8 каналами одразу і залишив за місяць понад 600 коментарів. Тобто ми можемо припустити, що дійсно або це людина, в якої є дуже багато вільного часу на те, аби ці відео дивитися і залишати під ними коментарі, або тут використовувалися якісь певні програми, які допомагали автоматизувати цей процес, залишати коментарі під різними каналами. У деяких з цих користувачів дійсно це схоже люди, в яких є багато часу, тому що вони писали кожен раз унікальні коментарі, які стосувалися теми відео. Але були і такі персонажі, які дублювали свої коментарі, тобто навіть під одним відео на одному каналі їхній коментар залишений 2-3 рази, ну, тобто це явно якийсь баг програми, яка допомагає ці коменти постити. І також дуже багато таких, які залишали одні й ті самі коментарі, ідентичні під різними каналами. Ну, тобто загалом накрутки на Ютубі також є, але вони більше йдуть в коментарях. Дякую. Тепер, напевно, повернемося до Твіттера, оскільки поширюють не лише меседжі проти України та проти Заходу, але також поширюється російська пропаганда, і цікавою є ситуація, зокрема, навколо теми MH17. Ви також робили дослідження стосовно тролів, які займаються цією темою. Що можна сказати стосовно цієї ситуації? Так, стосовно теми MH17 нам вдалося виявити дуже цікаву армію тролів в співпраці з нашим нідерландським колегою Робертом ван дер Норде. Власне, він її вперше помітив, але вже детальніший розбір цієї армії ми робили під час тренінгів «Антибот» у червні. І спершу виявилось, що є певна група акаунтів, які репостять статті з сервісу «Яндекс.Дзен», у яких йдеться про MH17. Ця стаття на Яндекс.Дзен, це був переказ дослідження Bonanza Media, це таке собі кишенькове, можливо, кишенькове медіа, яке створене колишньою журналісткою RT, яка знімала документальні фільми про Boeing MH17. І отут боти почали репостити активно переказ статті, яка переказує дослідження оцього Bonanza Media. Коли ми почали дивитись на цих
на ці акаунти детальніше, ми помітили, що в них є дуже багато спільних рис. Наприклад, методика формування імені в них схожа, в них дуже схожі нікнейми, це прізвище акаунта і потім три цифри. І ми побачили, що також, що вони роблять, вони під в кожному своєму твіті ставлять три хештеги. Не більше, не менше, а саме три. І от коли ми почали вже дивитись, власне, що вони лайкають, що вони поширюють, то вони поширювали статті з Яндекс.Дзен, акаунта шахового клубу міста Обнінськ в Росії. Це місто, яке має там 100 тисяч населення, але в той же час твіттер-акаунт цього шахового клубу має 27 тисяч підписників. Тобто це майже кожен третій мешканець міста дуже великий фанат цього шахового клубу, навряд. Скоріше, там дійсно накручена аудиторія. Але от вони якраз використовували цей свій акаунт на Яндекс.Дзен для того, аби поширювати абсолютно різноманітні меседжі. Там було і всілякі конспірологічні штуки про НЛО, і, зокрема, про кейс MH17. Дуже дякую, Віталію. А перед тим, як ми перейдемо до висновків, я закликаю аудиторію ставити свої запитання у нас у Зумі. І попрошу Володимира, власне, підсумувати наш проєкт, власне, що вдалося з'ясувати і які головні меседжі ви винесли з вашого дослідження. Ну, для нас важливо було, що всі говорять про дезінформацію, про фейки, про фейкові новини. Тут з'являються там законопроекти боротьби з дезінформацією і так далі. На нашу думку, ганятися просто за якимись кейсами, де хтось там зманіпулював і так далі, це не так важливо, як саме викривати мережі гравців, які цим займаються. Да? Тобто те, що можна назвати узгоджена поведінка великої кількості там гравців, там акаунтів і так далі. В літературі міжнародній є поняття на це. Поняття звучить як disinformation behavior, тобто ми можемо його перекласти як дезінформаційна поведінка або дезінформаційна діяльність. І, на нашу думку, боротися там з пропагандою, з маніпуляціями, це передусім означає боротися не з конкретними кейсами, а викривати оці мережі. Якщо Медведчук робить пост на Твіттері про біолабораторії, і 85% акаунтів, які поширили цей пост, ймовірно, є тролями, тобто не справжніми юзерами, ну це велике питання виникає у нас, так? А хто за цим стоїть? А хто за це платить гроші? І тут же цікаво, що? Чому ми акцентуємо на Твіттері? Тому що Твіттер найбільш прозора соцмережа. Ютуб, як Віталій сказав, уже складніше. Фейсбук, на жаль, він ще закритіший і дедалі більше закривається. Ютуб теж. А Телеграм це взагалі. Да? Тобто це чорна діра. Аналізувати його дуже складно, хоча є певні інструменти. І наша гіпотеза полягає в тому, що якщо ці гравці використовують армії тролів на Твіттері, то, скоріш за все, вони це роблять на всіх інших соцмережах. І це, можливо, пояснює таку шалену популярність цих телеграм-каналів, про які зараз сьогодні говорять. Ми не стверджуємо цього зараз, але ми робимо таке питання. Якщо ми це виявили на Твіттері, що їм заважає займатися тим самим на інших соцмережах? Тому, на нашу думку, це дуже важливо. І завдяки абсолютно відкритим публічним сервісам і Ботометр, і Social Blade, і там є такий сервіс DasFollow, де ти можеш дивитися, хто кого фоловить. І сам інструментарій Твіттера тобі дозволяє це аналізувати. І ми це будемо продовжувати. Тобто слідкуйте за нашими іншими дослідженнями, де будуть всякі котики і собачки Путіна спливати. Як на мене, це нормальна позиція журналістів, громадських діячів слідкувати за цим. Чому ми акцентуємо саме на антизахідних наративах? Тому що, ну, це наша специфіка, ми дивимося туди. На нашу думку, це справді велика загроза йде Україні цілеспрямовано, тому що ти не можеш, ну, в сучасній Україні складно сказати, що Росія хорошо, це хорошо, Путін великий лідер, тому вони обходять такий от зворотній шлях, вони намагаються показати, що
Україна – це невдала країна, і що Захід є великою загрозою. Але це не означає, що тільки ці гравці цим користуються. От зараз ми будемо аналізувати, що відбувається перед місцевими виборами в Україні. І, звичайно, я підозрюю, що там багато цього подібного буде, але вже на місцевій українській, на місцевому українському порядку денному. Дуже вам дякую. Можливо, Віталій хоче ще щось додати? Ну, загалом це все. Я просто хотів додати, що, можливо, коротку ремарку про те, що антизахідні актори, вони, не можна сказати, що це якась одна гомогенна група, це, скоріше, дві групи з різними інтересами. Перша – це дійсно проросійські сили, які зацікавлені в тому, аби Україну відвести від європейського вектора розвитку і повернути назад в російську орбіту. А інші – це радше корумповані чиновники, яким тепер реформи і орієнтація на Захід не дає красти, як раніше. Люди, які зацікавлені в тому, аби Україна була закритою, тіньовою, де можна робити якісь оборудки, де процвітають олігархи, і де олігархи контролюють медіа і таким чином розповсюджують свої інтереси. Для обох груп орієнтація України на Захід, на ЄС, на НАТО є загрозою для їхнього способу життя. Власне, тому вони і намагаються дискредитувати цей вектор. Дуже дякую. Я нагадаю, що ви можете ставити свої запитання, поки ми ще є тут і у нас триває ефір. Заохочую вас бути активними. Якщо у вас є якісь уточнення, будь ласка, ми чекаємо на них. Також у нас буде онлайн-івент англійською мовою. Можливо, буде цікаво приєднатися до нього також. Там буде Роберт Ван дер Норда, який допомагав нам у дослідженні армій тролів, пов'язаних із MH17, і який, власне, допомагав навчати журналістів під час тренінгу «Антибот». Ну, поки ми чекаємо на запитання, я просто хотів би також і наших слухачів, і інших журналістів заохотити, що методологія нашого аналізу, вона, ну от Віталій говорив, що ми також співпрацюємо з агенціями, які займаються там великими даними, так, які збирають великі дані. Це все дуже важливо. І ми дуже часто робимо дослідження на стику того, що можна назвати штучний інтелект і не штучний інтелект, так? Зараз всі говорять там про штучний інтелект, про бікдата, для нас це теж дуже важливо, але водночас я би не перебільшував роль цього, так? І ми з Віталієм, ми, в принципі, дуже багато цієї роботи, яку ми зробили, так, ми робили своїми власними ручками, своїми власними оченятами, своїм власним часом, тому що якщо ти аналізуєш Twitter, то є дуже багато цих відкритих сервісів, і наша аудиторія може також побачити там те, що ми після тренінгу «Антибот» зробили. Ми зробили фактично таку підбірку, короткий такий аналіз цих сервісів, які кожен із них дає можливість робити певний аналіз. Але що ми зрозуміли, коли ми робили це дослідження, що, в принципі, матеріалів там море для сотень цікавих журналістських сердець. І туди можна занурюватися, копати і відкривати якісь дуже важливі, як на мене, для країни речі. Ну, фактично, ми хапаємо людей за руку. Так? Ми показуємо, що оця аудиторія, якою вони так пишаються, там, я не знаю, коли у деяких політиків там кількасот тисяч фоловерів, вона насправді може бути накручена. Так? І якщо вона накручена, якщо вона куплена, то виникає питання, для чого і головне, за які гроші. Коли ми говоримо про ці армії тролів, одна з дуже характерних рис троля у Твіттері – це якась просто шалена швидкість роботи. Тобто, якщо ти бачиш там аккаунт, який створений рік тому, і у нього вже 50 тисяч постів відтоді, ти просто береш і ділиш на кількість днів у році, кількість годин у дні, і ти розумієш, що ну, справжня людина, нормальна, не буде ретвітити 100 разів на день, і це причому не один день. Це кожен день, без вихідних, без свят, без сну і так далі. І коли ти розумієш, що
саме ці гравці от стоять, і ти відкриваєш пости і просто аналізуєш тих, хто їх ретвітнув. І саме більшість із них, за цими, коли ми аналізуємо цих гравців, саме більшість цих ретвітників і є отакими тролями, ти ставиш питання, а що за цим стоїть? А чи може будь-хто без додаткових якихось інструментів визначити тих тролів і щось з ними зробити? Тобто, можливо, зарепортувати про них, так, щоб їх знищити? Так, звичайно. Ну, є механізми і з Фейсбуком, і з Твіттером. От сьогодні була новина, що Фейсбук видали велику мережу проросійської агентури чи проросійських тролів. Це ефективно, це... цей спосіб. Просто тут важливо, ми в Інтерньюзі також маємо проєкт Trolls.ua, де, в принципі, мережа людей працює як такі собі ельфи. Да? Це теж такий дуже цікавий образ, ельфи проти тролів. Цей образ, здається, з Литви до нас прийшов, там дуже цікава ця ініціатива ельфів. І це, так, це питання якоїсь відповідальної роботи. Ну і плюс, от ми коли антибот робили, ми теж співпрацювали з багатьма регіональними журналістами. На нашому сайті Ukraine World, щоб не шукати там статті, у нас там кілька статей, у нас опублікується от прямо зараз брошура з головними висновками, там 10 головних висновків, які називаються фейкові фанати. Да? Ми їх називаємо фейкові фанати або фейкова аудиторія. І там також, бо нам допомагали ці регіональні журналісти, теж давали якісь наводки, ідеї, якийсь там міні-аналіз давали. Так що, в принципі, якщо мобілізуватися і робити це разом, чому б ні? Дякую. Можливо, ще Віталій нам повторить назви інструментів, які ви використовували під час дослідження. Можливо, хтось буде більш зацікавлений заглибитися у виявлення тролів і аналіз, власне, цієї ситуації. Цих інструментів насправді дуже багато, і їх всі, повний список, ви можете знайти на сайті Інтерньюз Україна, там за пошуком антибот-інструменти, топ-10 інструментів для викриття інформаційних маніпуляцій тощо. Кілька тих, на яких я хотів би ще, можливо, зосередитись, є дуже кльовий сервіс також від університету Індіани, який називається Hoaxy. Він дозволяє взяти будь-який хештег на Твіттері, там, чи MH17, чи Путін, там, я не знаю, Зеленський і так далі, ввести його в поле і подивитись, цей сервіс автоматично будує мережу акаунтів, які між собою взаємодіють з цим хештегом, де вони твітять одне одного, які акаунти цей хештег найбільше використовують. Це знову-таки дуже хороший спосіб для того, аби почати своє дослідження. Тобто ми спершу дивимося, хто так здалеку дуже, хто поширює цей хештег, а потім вже починаємо детальніше розбиратися, аналізувати кожен акаунт і дивитися, як вони між собою взаємозв'язані. Які ще є цікаві сервіси? Є також сервіс для Твіттера Follr, називається. Він дозволяє відстежувати активність протягом доби. Тобто, якщо ми дивимося, що якийсь акаунт у Твіттері постить твіти і вночі, і взагалі цілодобово, то дуже ймовірно, що це не людина, оскільки вона хоч трохи повинна спати, а якщо вона зовсім не спить, то це майже 100% автоматизований акаунт, або принаймні кілька змін людей, які користуються одним і тим самим акаунтом, але це вже тоді виходить троль. Ну, загалом, решту інструментів дивіться в нас на сайті, користуйтесь, там є на всі посилання і експериментуйте. Ну і, напевно, варто згадати, що сам Twitter пропонує досить розширену пошукову систему, яка дозволяє задати певні параметри і самому визначати цих тролів без додаткових програм. Так, там ще навіть, як ми користувалися при дослідженні армії тролів, в Twitter є дуже зручний інструмент, який називається «Схожі акаунти». Він нібито зроблений для того, що як ви фоловите когось, хто вам цікавий, ви змогли знаходити інші акаунти цікаві. Але на практиці виявляється так, що якщо ви дивитесь на сторінку одного троля чи бота з мережі, він в оцих рекомендаціях видає інших тролів. Отак, наприклад, в дослідженні цієї армії, яка поширювала, шахової армії, яка поширювала наратив про MH17, ми коли заходили на
рекомендації, то там були ексклюзивно лише інші тролі з цієї мережі, і так нам доволі легко вдалося їх ідентифікувати. Ну, так само котиків ми так знайшли. Багато котиків. Так. Я дякую вам за цю цікаву дискусію, презентацію. Я заохочую усіх зацікавлених також відвідати сайт Ukraine World, де ви можете більше прочитати про ці головні наративи, які поширюють армії тролів та антизахідні гравці в Україні. І дякую всім глядачам за вашу участь у нашій онлайн-події. Побачимось у наступних онлайн-івентах. До побачення!